У Запорізькій області спалах кору. Хворих більше чи не щодня. Інфекція вже вклала на лікарняні ліжка близько сотні людей. Майже третина з них – учні Кушугумської школи. Сьогодні там захворіло іще двоє дітей. Як борються з недугою медики – далі в сюжеті. Учні Кушугумської школи «Інтелект» зараз на канікулах. Тут припинили навчання через спалах кору. Минулого тижня в школі захворіло 14 дітей. Першу занедужила вчителька початкових класів. Від неї заразилися учні. Нині зафіксовано вже 37 випадків. В основному заболіли 80% тих, хто не привіти, або привіти тільки один раз, є вакцинація, не три вакцинації. До списку хворих додалися ще два педагоги. Таким чином в нас захворіла вчителька початкових класів, друга це, яка також спочатку лікувала ангіну. А потім вже вияснилося, що це кір, коли вже вона висипала і була направлена в інфекційну лікарню. Те ж саме і по вчителю англійської мови. У школі ще досі навіть у порожніх класах проводять санітарні заходи. На даний момент ми також проводимо хлорний режим по школі, провітрювання. У нас іде кварцування всіх класів. Загалом по області на кір захворіло близько сотні людей. Такий підйом захворюваності об'ясняється тим, що кор – це висококонтагіозне захворювання з практично 100% восприємчивістю організму, у якого немає імунітету, при тесном контакте с инфекционным началом. Иммунитет, напомню, он формируется или путем прививок, или после перенесенного заболевания. Коли Кушугумська школа зможе відновити заняття, медики ще вирішують. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область.